Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, оці прийновини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події середи дивіться просто зараз. Ще півтора місяця мінімум. Кабмін продовжив адаптивний карантин в Україні до 1 жовтня 2021 року. Примусово не вакцинуватимуть. Вчителів та педагогів не змушуватимуть робити щеплення від коронавірусу. Про це заявили в Міносвіти. Комфортна для проїзду. На Дніпропетровщині фінішував капремонт дороги Партизанське-Лобойківка, якого вона не знала понад три десятиліття. Розфарбуй літак. Майстри Петриківського розпису Дніпропетровщини представили на конкурс 7 ескізів. Фарби, пензлі та мольберти. У Дніпрі для дітей з аутизмом організували уроки живопису «Просто неба». Так хлопці та дівчата отримують нові емоції та соціалізуються в суспільстві. І про це та інше більш детально. Його відтермінували. Кабмін продовжив адаптивний карантин в Україні до 1 жовтня 2021 року. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні уряду. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, зараз епідситуація контрольована. Але фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції збільшення госпіталізації через коронавірус. Тому МОЗ готує лікарні, а кількість ліжок з підведеним киснем – майже 100%. А ще окремо закупили 15 тисяч кисневих концентраторів, які дозволять лікувати українців амбулаторно. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. Поставки відбуваються регулярно, як за рахунок державного бюджету, так і у вигляді допомоги наших міжнародних партнерів та друзів. Понад 560 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже щепилися від коронавірусу. У регіоні працюють 30 центрів масової вакцинації. Отримати рятівні дози вакцини від ковіду можна, звернувшись до сімейного лікаря або до найближчого пункту щеплення. Як вакцинувалися співробітники відкритого та театру опери та балету – далі в сюжеті. Если у вас был анафилактический шок в анамнезе, тоже запрещено вакцинироваться, это одно из противопоказаний. Или если у вас есть реакция на прошлую вакцину и была аллергическая реакция. Василь Самовар – відеооператор на телебаченні. Каже, щодня доводиться працювати з десятками людей. Відтак вирішив вакцинуватися від коронавірусу, аби не наражати на небезпеку ані себе, ані тих, хто потрапляє в об'єктив його камери. Це перший укол, і поки чувства смішані, плечико немножко болить, але я думаю, це ерунда, зараз зберемося і підемося вместе на роботу. Разом із Василем щепилися і майже 20 його колег. Адже так само змушені працювати з великою кількістю людей. Та ще й у чималому колективі. В місті людей може бути покраснення, затвердіння, може боліти рука. Нічим не можемо. А що боїться? Обычный укол, по-моему. Ничем не обрабатываем. Если поднимется температурочка, выпейте таблеточку парацетамола. А, чтобы выработался иммунитет. І щоб був менший шанс заразитися. А Лаурел щодня щеплює до 150 людей. Каже, надвечір руки у рукавичках по бабчині. Всі не хочуть боліти, не хочуть оказатися в реанімаційному відділенні. Тому всі думають о лучшому, о хорошому, о здоров'ї. Це найголовніше. Вот этот наш холодильник. Мы здесь храним вакцину. При температурі плюс 2, плюс 8 градусів у нас от Модерна. Першу дозу американської Модерни отримали нині і 130 працівників театру опери та балету. На всякий випадок, треба поберіться, щоб не заболіти. Ми працюємо в театрі, у нас працюємо з людьми, велике кількість людей. Ну, мабуть, це наша соціальна відповідальність – захистити як і себе, так і всіх наших зрителів. Далі будуть щеплювати й усіх інших, адже загалом в оперному працюють до 500 людей, говорить директор театру Костянтин Пінчук. Він одним з найперших отримав свою дозу вакцини. Пункт імунізації для служителів Мельпомени розгорнули просто у фойє. Очень удобно, когда приезжают на большие предприятия и вакцинируют людей. Мы хотели бы ездить на гастроли, а сейчас без паспорта вакцинации ни один импресарио контракт не подписывает. Та
Тетяна Галкіна – солістка оперного театру. Переконана, їхнім глядачам буде не так лячно ходити на вистави через пандемію, якщо усі театрали будуть вакциновані від коронавірусу. Відтак це покращить роботу їхнього закладу. Я вважаю, що це особиста відповідальність кожного. Ми артисти, і ми маємо надати такий приклад, мабуть, суспільству, нашим глядачам. Тому це, я вважаю, правильно та дуже відповідально. Через 28 днів театрали та телевізійники отримують другу дозу вакцини. Так щепитися від коронавірусу може кожен повнолітній мешканець Дніпропетровщини. За показаннями, діти від 12 років. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Примусово не вакцинуватимуть. У Міносвіти зазначили, не змушуватимуть освітян робити щеплення від коронавірусу. Очільник відомства Сергій Шкарлет каже, зараз немає підстав забороняти неімунізованим викладачам працювати. Тож про обов'язкову вакцинацію не йдеться. Бо можуть, наприклад, бути медичні протипоказання, зокрема алергія. Водночас, підкреслив Шкарлет, якщо 80% вчителів будуть не щеплені, то освітній процес проходитиме в дистанційному або змішаному режимі. За попередньою інформацією, в Україні зараз вакциновано десь 35% педагогів. Немає щеплення, плати. З 23 серпня всі повністю невакциновані жителі Німеччини надаватимуть тести, відвідуючи заходи в закритих приміщеннях. Це на вибір – швидкий тест на антиген, термін дії якого 24 години, або ПЛР-дослідження, зроблене за 48 годин. Довідки потрібні для походів в перукарні, косметичні салони, лікарні, кафе, ресторани і кінотеатри. Це правило не поширюється на дітей до 6 років та школярів. При цьому федеральні землі можуть повністю або частково призупинити дію цієї норми за умови, якщо рівень інфікування не перевищує 35 нових випадків на 100 тисяч населення за 7 днів. Крім того, з 11 жовтня експрес-тести в Німеччині стануть платними. Перша в Україні реанімація новонароджених, обладнання, аналогів якого немає в Європі. І більш ніж 50 тисяч вилікуваних дітей щороку. Центр матері та дитини імені Руднєва за рішенням комісії Дніпропетровської облради з питань охорони здоров'я передали у підпорядкування міста. Керівництво закладу сподівається, ці зміни на краще, як для медиків, так і для пацієнтів. Докладніше в наступному сюжеті. Центр матері та дитини імені Руднєва збудували ще у 1913 році коштом одного з найвпливовіших дніпровських купців. Уже в ті часи заклад очолював рейтинг кращих в Україні. Протягом останніх років заклад підпорядкувався облраді. Наразі лікарню передали під протекцію міста. В області є дитяча лікарня, яка і є пренатальний центр, які повністю відповідають всім вимогам, тобто вони можуть надавати послуги і лікарня імені Руднєва, центр матері та дитини, я вважаю, що має право бути у Дніпрі. Для того, щоб реально, саме місто Дніпро мало таку дитячу базу. Головна причина передачі центру на баланс міста, кажуть в облраді, – бажання створити у Дніпрі потужну дитячу базу медзакладів. Генеральний директор лікарні Ігор Македонський, як член обласної комісії, теж підтримав ініціативу. За його словами, зміна форми власності покращить співпрацю з дитячими лікарнями Дніпра та дасть можливість отримувати більше фінансування завдяки муніципальним програмам. В цих умовах є дуже доцільним поєднання зусиль лікарень різного рівня для надання своєчасної якісної медичної допомоги. Це нам дасть можливість створити планову лікарню, невідкладну лікарню, лікарню з більш хірургічним напрямком. Це дійсно можливість стояти на трьох ногах, не на одній. У лікарні 15 відділень. У них надають хірургічну, ортопедичну, травматологічну та нейрохірургічну допомогу. Більшість лікарів пройшла навчання за кордоном. Досвід дніпровських медиків переймають інші регіони. Ця клініка є в нашій галузі, в галузі ортопедії і травматології, одної з провідних в Україні. Нам дуже цікаво, нам є чого повчитися, є чого побачити, є можливість привести досвід і до нашої лікарні.
Гордість лікарні – нові хірургічний та педіатричний корпуси. Їх звели 2 роки тому коштом обласного бюджету. На 6-му поверсі хірургічного корпусу – оперблок. Кожна із 7 операційних має унікальну систему вентиляції та фільтрації повітря. Зручності і для маломобільних пацієнтів. Є в закладі й кабінет нейрофункційних досліджень та телемедицини. Таке обладнання, кажуть спеціалісти, є тільки в американському Бостоні. Це обладнання для кардіології, кардіохірургії. Це італійський комплекс. У центрі Руднєва надають допомогу дітям з перших секунд життя і до 18 років. Зараз на лікуванні понад 500 малюків до 3 місяців. За словами лікарів, саме за перші 3 місяці життя можна відновити пошкоджені функції організму. В місті сформований єдиний медичний простір для надання допомоги дітям міста. Тобто дітям з періоду новонародженості, дітям, які народились в критичних станах та потребують надання невідкладної допомоги реанімаційних заходів, дітям, які народились передчасно, дітям з вродженими вадами розвитку, в тому числі з вродженими вадами серця, які потребують оперативного втручання. У планах – реконструкція пологового будинку та неонатального відділення центру. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Комфортно для проїзду на Дніпропетровщині фінішував капремонт дороги Партизанське-Лобойківка, якого місцеві чекали понад 3 десятиліття. Загалом оновили 6 кілометрів автошляху. Він з'єднує село Балівку з Петриківкою, Царичанкою та Дніпром. Лише рейсових автобусів за день проїжджає 50. Крім того, цим шляхом в опорну школу підвозять на навчання дітей. Підрядники поклали новий дорожній одяг завтовшки 11 сантиметрів. Гарантія на асфальтобетонне покриття – 10 років. А ще будівельники відсипали узбіччя, нанесли розмітку, встановили світловідбивачі. Магістраль реконструювали обласним коштом. Капітальний ремонт цієї дороги проходив вперше за майже 30 років за кошти обласного бюджету. І це все відбувається в рамках програми «Велике будівництво». Дорога стала хороша і можна добратися за швидкий час на виклики. Навіть швидка медична допомога швидше доїжджає. Маршрут плануйте завчасно. Рух Слобожанським проспектом залишиться обмеженим до 31 серпня. Про це повідомили в департаменті благоустрою та інфраструктури міськради. Проїжджу частину поблизу будинків 10 та 13 звузили на початку серпня через плановий ремонт системи теплопостачання. Там мають замінити 300 метрів магістрального трубопроводу. Але негода завадила завершити все до середини серпня. Натомість ця ділянка, кажуть комунальники, стратегічна. Важлива, бо забезпечує теплом 25 житлових будинків, дитсадок та школу. Тож тепер швидко надолужують згаяне. У режимі онлайн також вкотре провів черговий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Для більш оперативного вирішення питань місцевих жителів запросили також заступників мера, керівників департаментів та управлінь міської ради. Переважна частина проблем стосувалася житлово-комунальної сфери і матеріальної допомоги. По завершенню прийому мер доручив профільним посадовцям вирішити озвучені питання у визначені строки. Подробиці – далі в сюжеті. Через пандемію коронавірусу вже майже півроку особистий прийом громадян міський голова Кам'янського Андрій Білоусов проводить в режимі відеоконференції. Мешканці кажуть, такий формат зручніше. По-перше, можна озвучити свої проблеми просто з власного будинку, а по-друге, убезпечити себе та оточуючих. Здравствуйте, Андрій Леонідович. У вас питання матеріальної допомоги, так? Так, матеріальна допомога на лікування. У меня лимфома Ходжкина, заболевание. Попала на велосипедную лямку, отпала колесо, ребенка была травма аутосервисная. Отпала губу внутреннюю, разрезала дыхал, в носу, рука разорвана, в общем. Долгами 95 тысяч, еще предстоит 35, мы уже просто физически работающие люди, а мы уже просто не можем. Узала руки и самовар. Это так вот, у нее есть дочка, которой 15 лет. И вот у нее случился такой момент, что вся голова покрылась спайками, то есть это было подозрение, она опять же на эту болезнь, которая в данный момент у нее есть, то есть как на рассеянный склероз.
Цього разу на розгляд міського голови надійшло понад 20 звернень. Це проблеми, які кам'янчани не змогли розв'язати власними силами, здебільшого соціально-побутові. Місцеві, зокрема, просили допомоги у відновленні помешкання після пожежі чи потопу, розв'язанні нагальних питань з теплопостачанням та обмеженням руху транспорту на прибудинкових територіях. Але жоден прийом не обходиться без прохання надати матеріальну допомогу на лікування. Левову частину проблем містян вирішили просто під час прийому. Іншу мер взяв під особистий контроль. Люди звертались в основному з питань житлово-комунального господарства та надання матеріальної допомоги. Як завжди, я записав кожне звернення і буду контролювати до повного його виконання. Особистий прийом мешканців мер Кам'янського проводить щомісяця у кожен другий вівторок. Ірина Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 мільйонів гривень виділять цьогоріч на облаштування навчально-практичних центрів Дніпропетровщини. Кошти розподілять між 5 закладами – у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Їх обрала конкурсна комісія Міносвіти. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Там зазначили, Дніпропетровщина має одну з найбільших в Україні мереж профтехів. Їх в області 53. Відповідно, субвенція на наш регіон – одна з найбільших. Крім того, ще майже 2,5 мільйони гривень виділять з обласного бюджету та бюджету Дніпра. Обладнати простір для практичних занять планують і в Центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів номер 1 Кривого Рогу. Дедлайн – 31 серпня. У Дніпрі завершується прийом заявок на співфінансування. У міськраді закликають ОСББ не затягувати та нагадали. За умовами програми об'єднання сплачують за ремонти 25%. 75% фінансує місто. Максимальна сума, яку можуть виділити на поточні ремонти – 200 тисяч гривень, а на капітальні – 1,5 мільйона. Щоб подати заявку, треба зайти на сайт, завантажити протокол загальних зборів та потрібні документи, вказати суму проєкту і вид робіт, а потім на площу Шевченка, 7, перевірити статус заявки ОСББ. Наразі об'єднання співвласників вже подали майже 100 заявок. Ми закликаємо всіх голів правлінь мобілізуватися і не затягувати до останнього терміну подачі заявок, щоб ми змогли відносно оперативно перевірити склад документів, підтвердити їх на сайті. Зараз ми бачимо тенденцію, що одне з самих популярних видів ремонтів – це ремонт електромереж, ремонт покрівлі та ремонт ліфтового обладнання. Також ми бачимо заявки і на утеплення фасадів, на капітальні роботи. Вільне небо повертається. 30-ту річницю незалежності України на Дніпропетровщині відзначать масштабним авіашоу. Воно заплановане на 21 серпня. Відбудеться на аеродромі в селищі Майське. У хмарах парашутисти розгорнуть величезний український прапор та станцюють гопак на висоті понад 4 кілометри. А ще у програмі святкування флешмоб і виступи українських зірок. Гостей розважатимуть Руслана, Іван Наві та народний ансамбль козаків. Крім того, весь день на литовищі у Майському працюватиме велика ігрова зона з гірками, атракціонами, батутами. Буде й зона фудкорту зі смаколиками. А ще ярмарок «Хендмейд». Фестиваль «Вільне небо» триватиме з 10 до 17. Вхід вільний. На свято з обласного бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. Авіашоу відбуватиметься вже в четверте. У 2018-му фестиваль зібрав рекордні 45 тисяч гостей. В самому стрибковому показі будуть приймати участь 12 парашутистів. В небі вони складуть фігуру 30 до Дня Незалежності, до нашої дати. А також серце, яке символізує велику душу українського народу та любов до нашої України. З 12-ї години розпочнеться авіашоу. Воно буде тривати 3 години. Яскраві уквічені повітряні судна. Міжнародний аеропорт Київ оголосив конкурс «Розфарбуй літак». Там шукають символи, якими пишалися українці та дивувалися закордонні туристи. Майстри петриківського розпису Дніпропетровщини також взяли участь у конкурсі і створили 7 ескізів. Пропонують розписати літак яскравим квітковим орнаментом. Вважають, що саме Петриківка, відома на весь світ, має стати символом відродження аеропорту, а також допоможе сприймати Україну як країну талановитих людей. Спорт
«Мистецтво люди» у Дніпрі запрацював підрозділ Української федерації учнівського спорту. Вона була створена у 1994 році, проте довгий час існувала тільки на папері. Лише у 2018-му федерація відновила свою роботу. Дніпропетровський підрозділ очолив Геннадій Гуфман. Про перспективи розвитку учнівського спорту в регіоні – далі. Популяризація здорового способу життя та залучення школярів до участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях – такі головні цілі Української федерації учнівського спорту. На урочистостях з нагоди презентації побували голова Комітету з фізичного виховання та спорту Міносвіти Вадим Стеценко та Роман Греба, президент Української федерації учнівського спорту. Роман Греба каже, коли постало питання, кого призначати очільником федерації на Дніпропетровщині, не вагаючись обрали Геннадія Гуфмана. Ми зрозуміли, що Геннадій Гуфман, він саме на своєму місці. І що він людина, яка вже зробила за свої кошти, яка багато вкладала в розвиток спорту в Дніпропетровській області, вона здатна зробити більше, якщо її долучити до великої організації. Українська федерація учнівського спорту є членом Міжнародної федерації шкільного спорту, до складу якої входить 129 країн. В нашій країні організація має представництва в 20 областях. Головним завданням регіональних представництв є мотивування і залучення школярів різного віку до занять спортом та фізкультурою. Це те, що на самом деле дозволить нам воспитати будущих чемпіонів, причому не обов'язково чемпіонів в якомусь виді спорту. Якщо людина вміє побіждати, не боїться побеждать, не боится там, ну, нагрузок и ответственности, он может стать чемпионом, если не в спорте, то, ну, вообще, в принципе, в любом другом деле. 16-річний школяр Вадим Клименко вже понад 10 років займається черлідингом. Каже, зараз спорт – важлива частина його життя. Тренування допомагають бути міцним і духом, і тілом. Спорт – це дуже важливо. Я вважаю, що кожен має займатися в якійсь степені спортом. А якщо виходить робити професіонально, то це взагалі отлично. Тут, опять же, акробатика, пірамиди, поїздки, соревнования – все це дуже подобається. І дуже круто, що якщо будеш займатися. Наразі в області понад 330 тисяч школярів. В Дніпропетровському підрозділі Всеукраїнської федерації учнівського спорту кажуть, можливості для розвитку та досягнення високих спортивних результатів створять для всіх. Марія Требушенко, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Українським олімпійцям виплатять майже 2 мільйони доларів призових за медалі, завойовані на Олімпіаді 2020. Сума винагороди, яку отримують спортсмени, різниця залежно від гатунку нагороди. За золото – 125 тисяч доларів, за срібло та бронзу, відповідно, 80 та 55 тисяч зелених. Так, єдиному золотому медалісту у греко-римській боротьбі Жану Беленюку мають виплатити 125 тисяч. Плавець Михайло Романчук та каноїстка Людмила Лузан здобули на іграх у Токіо по дві нагороди – срібло та бронзу. Тож вони мають отримати по 135 тисяч доларів кожен. Нагадаємо, збірна України здобула на Олімпійських іграх у Токіо 19 медалей – 12 бронзових, 6 срібних і 1 золоту. На цьому в мене все. Бажаю вам затишного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому ютуб-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим і нехай щастить!